На колоді виконує вправи 13-річна гімнастка з Тернополя Аліна Літинська. Дівчина 9 років займається легкою атлетикою. Спортсменка набрала 10,7 балів з 15. Я робила наскок махав боком, переворот вперед, ну, темпове, і фляк назад. Робила фляк назад і впала. Ну, а все решта я зробила добре. В опорному стрибкові учасниці мають дві спроби. За цю вправу 9-річна гімнастка з Хмельницького Евеліна Свентик отримала 13,2 бали. Я виконувала рандат з поворотом. Це коли рандат і ти повертаєшся. Гімнастка Дар'я Цуцуловська приїхала на змагання з Хмельницького. Їй 9 років, у гімнастиці 4 роки. Виконує вправу на брусях. Мені не вдалося зробити пірішмиг. Це коли робиш на стойку і маєш вибити знову в стойку. Вільні вправи виконує Христина Грудецька. Темповий бланш. Перша діагональ, друга орнат фляк бланш і третя орнат фляк сальто. Головна суддя цих змагань Ірина Гейна розповіла про чемпіонат. Ці діти проходять 4 снаряди, це називається багатоборство. І по сумі цих чотирьох оцінок чотирьох снарядів визначається двох днів, визначається переможець в кожному розряді. Учасниці змагань шикуються для нагородження. Перше місце посіло у віковій групі дівчат 2007 року народження за програмою кандидатка у майстри спорту 12-річна тернополянка Яна Ізб'янська. Мені не вдалося брівно, але там гарна оцінка, а вдалося прыжок опорний. Мені змагання сподобались і результат теж. Нагороджують медаллю за перше місце Христину Грудецьку. Я набрала 102 бала. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.